Друзі, привіт! Сьогодні у нас незвичайна дегустація. У нас сьогодні французьке пиво. Завдяки нашому великому другу з Франції Раду. Раду, привіт! Велика тебе дяка за таке пиво. Це, кстати, не єдине пиво, що він прислав. Там дуже великий набір. Так що у нас на 3-4 дегустації буде. Так що починаємо ми з французького пива «Броварня Галлія». Компанія Heineken придбала частку крафтової броварні Галлія, розташованої в Пантені, північно-східному предмісті Парижа. Пивоварня під назвою Галлія відкрилась в Парижі ще в 1890 році, але в 1969 вона пішла з ринку. Через 40 років її відродив Гійом Руа і Жак Форте. Після 10 років роботи обсяги виробництва пива досягли 85 тисяч декалітрів на рік. Пиво продається у 300-400 точках, переважно в Парижі. Heineken планує збільшити виробництво пива більш ніж у вп'ятеро, інвестувавши кілька мільйонів євро в будівництво нового заводу на південному сході Парижа. Виробництво розпочалось влітку 2020 року. Продавати обсяги пива Галлія, що збільшились, буде за допомогою мережі дистрибуції Heineken. Ну що, друзі, пиво готове, вкусняшки готові, починаємо дегустацію. Так, перша у нас Галя Weiss and Versa. Що там у нас каже тапок? 3,99 на 1000 оцінок. 3,99? 3,29. Це Hefeweizen, звичайний пшеничка в німецькому стилі. Ну, дуже добре, дуже добре. Бананчик, гвоздичка в повний рост, все як має бути. Ніякої побочки нема, прям банан, прям гвоздика. Класична пшеничка, суховата, кислувата трохи, як має бути. Все дуже чітко за стилем, так що ніяких зауважень я не маю. Чудова пшеничка, що скажеш? Дуже добре. Що ставимо? 4. 4. 4, як з куста, отак. Другим номером нашої дегустації йде Галя Champ Libre Blond Ale. Це також пшеничка. Получається, що тільки у
бельгійському стилі. Ну, колір чудовий, майже такий же, трохи золотистий, такий. Там солом'яний такий був, а здесь золотистий. Угу. Так. Так. Колір чудовий. Трохи мутнявий, трохи-трохи. Ой. Так. Оце блонд уже. Такі конфетки якісь. Конфетки, квиточки. Ну, це ефіри, вищі ефіри. Дуже чудово. Це вже сладкувате таке. Та пшеничка була суха, а це така сладкувата, дуже чудова. Мені сподобалось. Все по стилю. Ніякої побочки нема. Ароматика супер. Смак супер. Колір супер. Я... Ну, задоволений. Чиста така лінійка, поки що йде, може вся буде. Ну, якщо перші два чудові такі, сподіваюся, що і останні буде теж не підведуть. Четвірка. Четвірка. 4,25 даже вообще. Дуже сподобалось. А по тапку що там? 3,41 на 3,3 тисячі. Ну, може бути. Може бути, а може і ні. Від мене четвірка. Четвірка. Session IPA. Чудово. Чудово. Щоб щось буде легке. Та аромат... О, ароматик вже... Вже чую. Пахне чудово. Вже, вже пахне чудово. Ось так. Тримає оператор. Чітко, так? Прямо такі потужні, потужні ананаси і манго. Ароматика чудова, чудова. Мутняве, золоте, ароматика. Супер. Дуже легке, майже не гірке. Його, ну, п'ється як... Дышиться. Як сік какой-то, ну, такий легкий-легкий сік. Класно. Хлопці з Галі прямо от я аплодую, дуже чітка сесіонка прямо. Рама дуже чудова. Що там по тапку пишуть? 3,54 на 9,7 тисяч оцінок. 3,54 майже на 10 тисяч оцінок. Ну, чудово. Я 4,25, 4,50 навіть поставлю для цієї сесіонки. Дуже ароматика класна. Чудово, потужна і шикарна. Прям, прям сподобалось. Я навіть не просто
ковбаску, а ковбаску з камамберчиком, вот так. Ну, буржуйствувати так по повній. Так що, чудово, чудово. Це кайф. American IPA. Колір чудовий. Тримайте. Такий. Опалісценція. Трохи опалісценція. Ух, оце потужно. Оце да. Що ти там смієшся? Ну, мощно. Після сесіонки там мощний, потужний теж аромат, но тут відчувається така глибина, така мощна. Оце вже і паха. Citra Columbus Centennial Amarillo. 4 таких чудових хміля. Квіткова, фруктова, ягідний якийсь аромат такий. Дуже прикольний. Дуже прикольний, мені подобається. Тут треба якусь ковбаску з перчиком. Саме воно. Саме воно. Бистрота така. І запиваємо. Чудово. Перфект. Белісімо. Буонісімо. Ну, як то так? Що там у нас по тапку? На 16 тисяч. 16 тисяч чекінів. 3,51. Ну, 4,5. Даже к бабке не ходи. Остання пляшка. New England IPA. Фінальне завершення сьогоднішньої дегустації. Ой. Вже пішла ароматика. Дуже чудово. Прекрасно пахне. Citra і Galaxy. Citra і Galaxy. Я вже відчуваю аромат. Ух. Мощніший. Манго, гуава якась. Таке відчуття, що обличчям в такий тропичний салат. Манго, гуава, дрегон фрут. Ніколи не пробував. Ну, кажеться, що він тут є. Ой. Повнотіле. Повнотіле, таке солодкувате. Майже сік. От як воно має бути. Хлопці з Галії. Ну, чудові бровари. Можу тільки
поаплодувати. Прекрасний, прекрасний бровари, і пиво у них все дуже чудове. Ось марка Галія. Галія рекомендую. Все пиво чисте, без побочок, все дуже чітке по правилах і ну, как бы класно зроблено, з душою, і мені дуже подобається. Так що не можу нічого сказати. Що там по тапку? На 3,7 тисяч оцінок 3,69. 3,60, майже 3,7 на 3,60 тисячі. Ну, ні, 4,50. 4,50 віддаю, не моргнувши оком, бо це чудовий представник хезіків. Дуже-дуже приємний, дуже ароматний, дуже смачний. Все чітко, як має бути. Хейнекен знали, що купувати. Остання колбаска, скачки з рокфором. Чудове завершення французької дегустації. Ну що, друзі, всього найкращого. До наступної зустрічі. У нас багато ще чого цікавого. У нас є німецьке пиво, є бельгійське пиво, є китайське пиво, японське. І японське пиво. Коротше, будемо розбиратися. Cheers.